Черговий залізний кінь позашляховик Кія днями вирушить на передову до бійців, аби допомогти виконувати бойові завдання. Придбали повнопривідний автомобіль завдяки працівникам Центру реабілітації учасників бойових дій. Це вже третє авто від медичного закладу, яке буде на фронті. Чим він потрібний? Потрібний тим, що мобільність, перш за все мобільність. Це питання, можливо, перевезення чи зброї, чи перевезення там пораненого, чи, можливо, якийсь документ. Це вже інше питання, це питання військових. Але це автомобіль повнопривідний. Це перш за все, тому що розуміємо, що на війні доріг немає. Ось друге, він дизель. Це і небезпека по взриву, та й взагалі солярки в військах, мені здається, більше, ніж бензину. За півтора роки повномасштабного вторгнення на передову за кошти працівників міської ради передали вже 40 автомобілів. Потреба в автівках, особливо поза шляховиках, є постійно, а тому, за словами міського голови, це робитимуть до перемоги. Сьогодні ми передаємо 67-му бригаду для наших захисників, для лучан, які служать на сьогоднішній день неподалік Лимана. Сергій Балицький, наш волонтер, доставить цей автомобіль вже в найближчі дні, і автомобіль буде допомагати нашим захисникам виконувати свої бойові завдання.